16 березня в університеті Григорія Сковороди в Переяславі провели День донора. Лікарі посиленої бригади Центру донорства крові з Білої церкви збирали кров для порятунку життів військових, хворих, планових операцій в тилу, пологів та трансплантацій. Долучитись можна було всім охочим старшим 18 років за попередньою реєстрацією. Кожен донор отримував безкоштовне визначення групи крові та показник гемоглобіну. Через деякий час детальніші аналізи надійдуть до вишу, можна буде дізнатись свій резус-фактор, діагностику гепатитів Б, С, ВІЛ та сифілісу. До та після здачі крові люди могли випити чаю, поласувати цукерками та печивом. Головна терапевтка, заступниця директора Київського обласного центру служби крові Людмила Поліщук пояснила, що центр забезпечує донорською кров'ю всі лікарні Київської області, де є нагальна потреба. Це потрібно всім без винятку людям. Пріоритет, звісно ж, військові. Розповіла, що зараз необхідна кров усіх груп та резусів, тому збирали всю кров без обмежень по 450 грам з людини. О 13:00 до здачі крові долучилось близько 60 людей. Більшість – викладачі університету, студенти та військові. Було трохи відсторонених або за станом здоров'я, або через інші протипоказання. Студентка факультету гуманітарно-природничої освіти і соціальних технологій Юлія Лавренчук розповіла, що вперше здає кров, хоче бути корисною. Ну, це як волонтерство, якби. Хотілося допомогти якось тим військовим, які потребують цього. Тому, так як я нічим більше допомогти не можу, то це мій такий вклад. Віриш, що твоя кров зможе комусь врятувати життя? Так. Журналістка-інформатора Яна Малишко теж планувала стати донором, але через низький тиск це, на жаль, не вдалося зробити.